Аркан – таку назву має повість, яку презентував у Коломиї відомий буковинський письменник. У літературних колах автор відомий під псевдонімом Роман Жахів. Роман Жахів – уродженець Буковини. Як письменник заявив про себе ще на початку 90-х років минулого століття. Він автор поетичних та художньо-публіцистичних творів. У 2014-му написав повість «Аркан». Власне, її презентував у Коломийському мистецькому центрі «Світовид». Жанрово вона відноситься до альтернативної історії. Це повість, ось, котра описує події, які відбувалися в сколотські часи, часи, які ми знаємо як скіфські, тому що греки називали тих людей скіфами. Але Геродот пише, коли він подорожував українськими землями, ось вздовж Дніпра, казав, що самі ці скіфи називають себе сколотами. Роман Жахів розповів, у творі сучасні події накладаються на минулі. Все, що нині відбувається, вже колись було. Зокрема, мовиться про постійне бажання ворогів захопити нашу територію. Чимало інформації з минулих століть не вивчено та навіть втрачено, вважає письменник. Дуже великий пласт нашого минулого просто зник, і це біла пляма. І це треба все відроджувати. Це якраз процес національного відродження, відшуковування нашого коріння і нашого права успадкувати цю землю від предків. Дуже великі білі плями, ми не знаємо, що відбувалося на наших землях в певні історичні періоди. Роман Жахів, окрім письменницької діяльності, займається і патріотично-виховною справою. До слова, він захищав Україну від російського ворога як доброволець. За його спостереженнями, люди стали більш патріотичними, а ще цікавляться своїм походженням, корінням українців. Люди шукають свої генеалогічні корені, ось дошукуються, хто були їхні предками, хто вони. Зараз можна зробити генетичний аналіз і знайти те, що заховано всередині, тому що може змінитися мова, може змінитися країна перебування, але генетичний код змінити не можна. На презентацію повісті «Аркан» прийшли поціновувачі творчості Романа Жахіва, зокрема й побратими Тризубівці. Вони добре знають його попередні твори, тепер прийшли підтримати автора особисто. Кажуть, пише цікаво, доступно і пізнавально. Знайомий особисто як з людиною, і завжди друга Яра цікаво послухати. Завжди його публічні виступи надзвичайно цікаві, вони доповнюються навіть жестикуляцією такою своєю рідною. Завжди простими словами він може доносити складні речі. Книжка мене зацікавила, тому що попередні твори автора я вже раніше читав, ще в студентські роки мені дуже сподобались його твори. Відповідно, коли тільки книжка була надрукована, я неодмінно скористався нагодою, придбав її для того, щоб прочитати. Отримав надзвичайне задоволення. Чому? Тому що книжка ґрунтується на історичних подіях періоду, який науковці ще не можуть довести чітко про те існування, про чіткі періоди. Книжка обіграна дуже красиво на історичному фоні, прив'язаному до культурної спадщини, до території, на якій проживає сучасне покоління українців. До слова, свій «Аркан» Роман Жахів почав писати понад 15 років тому. Тепер, каже, щасливий, що з ним можуть ознайомитися українці. Придбати видання «Аркан» Романа Жахіва можна в книгарнях і на теренах інтернету.